Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю! У студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. У Здолбунові внаслідок наїзду потяга загинув 44-річний чоловік. Трагедія сталася напередодні ввечері. За словами машиніста пасажирського складу, місцевий житель перетинав залізничні колії у невстановленому місці та в цей момент розмовляв по мобільному телефону. Попри екстрене гальмування, уникнути зіткнення не вдалося. Від отриманих травм пішохід загинув на місці. Наразі правоохоронці розпочали розслідування за фактом порушення правил безпеки на залізниці та вкотре закликають громадян бути уважними та не користуватися гаджетами під час переходу колій. У Рівному на вулиці Басівкутській 24-річний водій легковика «Дачія» протаранив металевий паркан. ДТП сталося напередодні близько 11-ї години вечора. За попередніми даними патрульних, кермувальник не обрав безпечної швидкості та не впорався з керуванням. На щастя, обійшлося без потерпілих, проте автівка зазнала серйозних пошкоджень. Під час спілкування інспектори помітили у чоловіка ознаки сп'яніння, але проходити огляд він відмовився. На порушника склали адмінпротокол за спричинення аварії та відмову від перевірки на стан сп'яніння. На Рівненщині суд узяв під варту водія, який на смерть збив велосипедистку. Трагедія сталася на Березнівщині поблизу села Лукавець. 21-річний кермувальник БМВ, який мав лише тимчасове посвідчення водія, під час обгону виїхав на зустрічну смугу та наїхав на жінку. 55-річна потерпіла, яка рухалася краєм дороги на електровелосипеді, загинула на місці. Наразі підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. За порушення правил дорожнього руху йому загрожує до 8 років ув'язнення. На Сарненщині судитимуть чоловіка за незаконне випалювання деревного вугілля. 36-річний житель Дубровицької громади встановив на власній ділянці 6 піролізних печей без жодних дозвільних документів. За даними слідства, така діяльність призвела до серйозного забруднення ґрунту. Концентрація шкідливих речовин на ділянці перевищила норму у понад 15 разів. Наразі правоохоронці завершили розслідування, а обвинувальний акт уже скерували до суду. За забруднення земель йому загрожує відповідальність згідно з Кримінальним кодексом. На Рівненщині судитимуть 3 учасників злочинного угруповування, які налагодили нелегальний бурштиновий бізнес. За даними слідства, жителі Сарненщини впродовж півроку скуповували сонячне каміння у старателів, сортували його за фракціями та перепродували великими партіями. Торік під час обшуків у фігурантів вилучили майже 450 кілограмів бурштину, вартість якого оцінюють у понад 1 300 000 гривень. Наразі прокуратура вже скерувала обвинувальний акт до суду. Чоловікам загрожує до 7 років ув'язнення з конфіскацією майна, а на саме вилучене каміння накладено арешт. На українських АЗС знову підскочили ціни на пальне. Найбільше здорожчання зафіксовано на дизель. У великих мережах його вартість зросла відразу ж на 2 гривні за літр. Тепер преміальні марки впритул наблизилися до позначки 93 гривні. Ціни на 95-й бензин переважно залишилися стабільними, проте подекуди зафіксоване незначне здорожчання. Водночас продовжує дорожчати «Автогаз». У приватних мережах він додав у ціні ще 1 гривню та наразі коштує у середньому 49-50 гривень за літр. 11 квітня відбудеться перший етап Всеукраїнської учнівської олімпіади з фізики та математики «Реактор знань». Організатори заходу «Енергоатом» та Українське ядерне товариство зазначають, що цьогоріч заявки на участь подали понад 1700 школярів з усієї країни. Олімпіада спрямована на популяризацію інженерних спеціальностей та допомогу молоді у виборі майбутньої професії. Перший тур розпочнеться о 10-й годині ранку в онлайн-форматі. Учасників просять уважно перевіряти електронну пошту, куди найближчим часом надішлють посилання для входу на платформу. Докладну інформацію можна знайти на офіційних сайтах «Енергоатома» та Ядерного товариства. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції в межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся з нами. Пам'ятайте, ви на правильній хвилі.